Друзі, до нас у студії завітав Дмитро Сідоров, наш колишній колега. І він вже ось у Китаї був і хоче поділитися з нами цікавими такими своїми баченнями, так, про їхній побут, культуру. Діма, що тебе найбільше зацікавило? Ну, по-перше, не що, а він нічого не розуміє до після слів «ніхао». Ніхао. Діма, так, дійсно, що цікаво взагалі? Що це за країна Китай? Ну, цікаве, можна розпочати з того, що ніхао насправді треба вимовляти особливим чином. Так, я вже готовий, я записую. Тому що є так звані шендіао, це тони, які вказують на те, як ти маєш вимовляти ті чи інші слова. Якщо ти скажеш ніхао там чи ще там якось, то китайці можуть тебе просто не зрозуміти. Ага, нічого. Треба казати ніхао. Ніхао. Там є спеціальні шендіао, і вони, так би мовити, ну, китайці просто постійно розмовляють з цими тонами, тому вони розбираються. А нам важко, тому що ми іноземці, ми все кажемо однією інтонацією, вони іноді, навіть якщо ти знаєш китайську доволі непогано, вони іноді можуть тебе просто не зрозуміти. Добре. Так, зрозуміли, язик важко. Далі. Мало хто з китайців знає взагалі якісь іноземні мови. Ну, звісно, що українську там взагалі ніхто не знає, а англійську знають так подекуди. Тому перше, з чим ти стикаєшся, це з повним нерозумінням взагалі мовним. Тому що все, що ти намагаєшся сказати, це все ну, просто мимо каси. І приходиться дайте мені. Цю мову я знаю, я дуже часто використовую в країнах, в яких подорожую. Ну вони також так дивляться і думають, так, ну ладно, ніби ось це він хоче. Ну і звісно, всі написи на китайській мові, все іерогліфами, і ти іноді береш там якийсь харч і просто, ну ти бачиш там, наприклад, це якась там ковбаска, наприклад. Ага. Ти такий дивишся, ну ковбаска. Так. І там написано все, багато всього, але ж ти не розумієш. От. Ти купуєш це, наприклад, і в тебе ну, єдиний варіант – тільки скуштувати. І ти куштуєш і розумієш, от блін. Що це може бути? Треба ж якось все ж таки швидше вивчати цю китайську. А що це може бути? Ну, вона може бути елементарно солодка ця сосиска. Ага. А, солодка сосиска. Солодка сосиска. Ти таки їїш і думаєш. Щось не те. Так, поки що позитивно в Китаї абсолютно нічого немає. Значить, язик, мову треба вчити, попадаєш в якийсь вакуум інформаційний. Сосиски солодкі, давай далі. Я вже поки що не хочу їхати в Китай. Ну, є м'ясні конфетки, наприклад. О, м'ясні цукерки. Ну, ясно, якщо сосиски солодкі, то мають бути солоні цукерки, так? Так, є свинина із смаком риби. Я не знаю, навіщо вони так роблять. Ну і все таке інше. Багато гострих страв, багато екзотики, на наш погляд. А для китайців це такі собі буденні речі. Сьогодні поїв ковбаску зі смаком риби, завтра рибу зі смаком ковбаски. Ну, якби так, так ну, і живемо. Загалом вони більш вживають рис, лапшу. Свою, яку вони роблять власноруч. Все дуже гостре і все таке інше. А тому вони трошки такі прищурені, що вони ще зранку пече щось на обличчі. Вони прищурені, тому що бувають доволі сильні вітри, багато сонця. І в них це така особливість, я так гадаю, анатомічна. В них оця повіка, яка в нас рухається, вона в них щільна. Ага, я зрозумів. І дівчата, коли хочуть, китайські дівчата, коли хочуть, щоб в них були більші очі, вони йдуть до пластичного хірурга. Так. І він їм трошки підрізає ці повіки. Ой. І вони в них починають рухатись, і в них становляться більші очі. І вони тоді гарніше виглядають, ну, як вони гадають. Ага. Нічого собі. Отак. Прикольно.
цікаво. Я зрозумів, це нас також не обходить, тобто все нормально, в нас з повіками, нічого не під... все, в тебе все добре. Все нормально. Бо ти вже подумала, хочу більше очі. Все нормально, так. Все добре. Добре. Далі, що ти такого цікавого бачив? Можливо, якісь... Бо я знаю все, Китайська стіна. Що там ще можна подивитись, крім Китайської стіни великої? Є якісь цікаві такі, цікаві місця, де ти був, і, можливо, навіть цікавіше, ніж те, що ми знаємо? Китай – це дуже така насичена, можна сказати, країна. Там багато всього. Є і багато історичних пам'яток, дійсно багато, і вони добре зберігаються, тому що китайці, вони дбають про свою культуру. Наприклад, в тій провінції, де я зараз мешкаю, вона називається Хенань. Це загалом така колиска китайської культури, і там дуже багато всього. Старовинні храми, міста, яким вже по декілька тисяч років, от Кайфин, наприклад. Це його ще називають містом 13 династій, там, здається, 13, да, дійсно було. Ну, я, так, те, що я вичитав, там десь. Славнозвісний Шаолінь також там поряд, бував у ньому. Дуже цікаво, після того, як в дитинстві ти надивився цих фільмів. Про Хунгільдону. Про Хунгільдона взагалом. Є пам'ятник Хунгільдона? Ні. Хунгільдону пам'ятника нема, але от зала, де тренувались монахи шаолінські, там, де вибите каміння, це є. Це я бачив на власні очі. І дуже цікаві почуття, тому що я ніколи не думав, що я зможу там побувати. Дуже цікаво. Серйозно. Так, добре, класно. Хай-тек. Тобто такий, да, як то, така амплітуда, да, від дуже старого до дуже нового. Китайці дуже швидко будують. В них дуже багато нових районів, навіть в містах, от, які, можливо, років 20 тому ще були, ну, розвивалися, але не так швидко, але зараз вони розвиваються ще швидше. Там за кілька років будуються цілі мікрорайони на декілька десятків тисяч людей. Дуже багато естакад – це бетонні великі споруди, які дозволяють якось розподілити транспортні потоки, бо транспорту дуже багато. Швидкісні поїзди – це взагалі така штука, що він їде десь. Ну, стандартна швидкість – це десь 300 км на годину. І коли ти знаходишся всередині, ти цієї швидкості не відчуваєш. Просто дивишся у вікно, а там все отак. А ти сидиш там і просто перед тобою там стаканчик кави, і взагалі не відчувається, що цей поїзд їде із такою швидкістю. Так, нема тудув, тудув. Нема. А чому в нас є? Як вони з цим борються? Як вони? Тудув. Ну, я не знаю. Ну, це нема романтики, бо що це за потяг без тудув-тудув? Ну, так. Ні, ну, в них є потяг, який тудув-тудув. А під водою є вже в них потяги ходять під водою? Бо в мультиках ходять. Є щось, є метро під водою. Ой, якщо це можна, назвати потягом під водою, то є в Гонконзі, наприклад, і в Шанхаї, там є метро, яке під водою. Добре, скільки китайців знають кунг-фу, як ти думаєш? Я думаю, що зараз не дуже багато, але є майстри, якісь люди, які передають це знання іншим. Ну, до речі, навколо Шаоліня є багато шкіл, туди віддають дітей роком десь від 5 років. І надалі, якщо хтось з них закінчує таку школу кунг-фу при Шаоліні, то це такий карт-бланш десь у силові структури, десь в армію. Угу. Про таке читав. І, ну, тобто це в них нормально. Це навіть, ну, така візитівка. Ну, але мені здається, більшість китайців зараз займаються
технікою, комп'ютерами, програмами і все таке інше. Тобто важливіше знати, ніж кунг-фу? Ну, я не знаю, наскільки важливіше, просто в них зараз у суспільстві більше цього хай-теку, електроніки і всього такого іншого. Наприклад, дуже мало грошей таких фізичних. Ними користуються більш літні люди, а вся молодь, вона вже просто розраховується всюди за допомогою телефону. Є спеціальні програми, які прив'язуються до банківських карт, і ти просто приходиш там, неважливо куди, можеш купити якусь водичку там на дворі і заплатити, ну, розрахуватись за допомогою телефону, або прийти, наприклад, в аеропорт і також за допомогою телефону. Це дуже зручно. Я сам оцінив, що навіть кредитні картки вже не потрібно з собою носити, але поки що у нас навіть не у всіх магазинах зараз є такі можливості заплатити. Зручно так само, вибач, тому що ти бачиш свій баланс, скільки в тебе грошей, на що ти їх витратив. І наскільки в мінус ти заліз. Да. Ну, в мінус ти там не залізеш, тому що... Нема кредитів, так, як в нас просто? Тобі там не дадуться, якщо ти залізеш в мінус, то будеш мати певні труднощі. От, наприклад, мобільний оператор, там ти купляєш номер за паспортом своїм. Якщо ти не платиш, то ти не можеш там, наприклад, використав кошти і купив собі інший номер. Там так не діє. У тебе є один номер, прив'язаний до твого паспорту, і якщо ти не платиш, то ти просто залазиш в борги, і якимось чином вони з тебе будуть цей борг потім стягувати. Так що, нема вибору. Дмитро, ми знаємо, що ти музикант, так? І все-таки хочемо трішки поговорити, яка музика в Китаї, так? І, ну, взагалі, що там особливо? Як цінується, наприклад, наше мистецтво? Чи взагалі воно там як таке є? Чи, і, можливо, з інших країн вони щось переймають? Взагалі, як там ситуація? Вони дуже багато всього переймають насправді. Своя музика в них дуже специфічна. Це стосується пекінської опери, наприклад, яка там дуже популярна. Там жінки володіють якоюсь такою технікою співу. І дуже високо вони співають. І загалом всі інструменти в них теж грають так досить високо. Тому це треба мати, напевно, терпіння чи дуже велику цікавість до цього мистецтва для того, щоб дійсно слухати, вивчати, ну і бути фанатом, напевно, що. Самі китайці зараз переживають бум такий, може вони вже його пережили, ну я так просто бачу і тому так кажу. Дуже багато музики, дуже багато власної музики, яка схожа на європейську. Є музика, яка схожа на музику десь із 60-х, 70-х років. Дуже багато репу китайського такого. Дуже цікаво це виглядає. Ну і загалом вони люблять таку сучасну музику, яка є європейською або американською. Вони дуже полюбляють, ну, саме сучасні ці хіти. І, до речі, можна десь почути якусь українську пісню і російську пісню, так, там є в них в чартах. Отже, вони вбирають все зі світу, так би мовити. Щось копіюють, щось в них добре своє виходить. Загалом, тому що вони не розуміють мови, можна, в принципі, співати що завгодно, і ми також цим користуємося, і в нас є свої пісні, і ми на якихось заходах ми просто беремо і співаємо те, що самі придумуємо, те, що самі пишемо. Ну, от так. Можна просто набір слів, головне, щоб воно було трохи плюс-мінус у рифму, так? Ти знаєш, бувають і такі курйозні ситуації, коли ми вже, ну, випрацювали вже все, що в нас було, а вони просять ще, наприклад. Ну, бувають такі ситуації, не часто, але є. Що нам залишається? Ми виходимо джемити, і там граємо щось, там граємо. Ну і там коли-неколи наша Ліля, наша фронтвумен,
наша бос, так сказати, ну, вона щось там співає на англійській. До речі, ми знаємо пару китайських пісень, таких традиційних, і також їх там виконуємо, коли ну, є така нагода, або там якісь люди, які би потребували такої пісні. Ну, це вже така кон'юнктура, я не знаю, як це правильно сказати. Ринок, так би мовити, ми вже там дивимося загального стану. Ну, щодо ситуації виходимо, так би мовити. Як ти думаєш, чому от, їх так багато? Чому китайці постійно там, навіть, я знаю, що там же ж навіть штрафи за те, що в тебе більше дітей, ніж дозволяє держава. Чому все одно і китайці все більше і більше? Цікаве запитання, от, чесно кажучи. От ти там був, може ти... Не знаю, от чесно. Я навіть... Не уявляю собі, чому так. До речі, штрафи зараз відмінили. Їм можна мати вже більше дітей. Раніше тільки один. Uh-huh. А за кожного наступного потрібно було робити якісь внески, здається. Зараз можна вже більше. Не дивлячись на те, що їх вже практично 1,5 мільярда, вони вирішили, що нехай нас буде ще більше. Uh-huh. І тому ви знаєте, я отак зараз думаю, чому їх так багато, і, чесно кажучи, от не знаю. Як буду там ще, то обов'язково виясню, як так стається. Загалом не відчувається, що їх стільки. В годину пік хіба що можна десь на якихось таких активних вулицях можна дійсно відчути їхню кількість, тому що дуже багато транспорту, вони користуються електричними мопедами, дуже-дуже багато їх. І в годину пік на якихось там перехрестях великих там просто хаос відбувається, тому що правил вони зазвичай не дотримуються. Не варто чекати, що тебе хтось там пропустить на переході пішохідному, навіть не дивлячись на те, що ти іностранець. І там просто так, просто хаос. Але вони знайшли свою якусь там гармонію цю китайську. У них є такий транспортний інь і янь, і вони там якось от вирулюють. Ну і сам я там також на своєму байку між ними теж трошки навчився. Угу. І вирулюю. Що ще сказати? Іноземці в них мають не те, що попит, а просто вони вважають, що білі люди – це дуже красиві, дуже гарні люди. І тому, якщо в тебе біла шкіра, прямий ніс, світле волосся, світлі очі, це вже означає, що ти вже красень або там красуня. Uh-huh. І ті, хто в нас, ну просто звичайні люди, там, ну просто як, я не знаю, uh-huh. там боги, не боги, ну так, напевно, неправильно сказати, але і вони воліють бути схожими, тому що у китайців білий колір шкіри – це признак. Це ознака? Да, ознака. Це ознака аристократії. Це означає, що ти не працюєш в полі, тому в тебе не жовта, не чорна шкіра. Якщо ти білий, значить ти не працюєш, значить в тебе багато грошей і ти. Угу, у нас навпаки їдуть всі згоряти, да? Ну, в нас, якщо ти білий, ти сидиш в офісі і такий, нічого не робиш. А в них, якщо ти загорілий, то ти працюєш десь в полі. І краще б ти сидів десь у офісі під кондиціонером і мав би білу шкіру. Отак. Розумію, ти був знайомий з української діаспори? Хтось, чи є там взагалі українська діаспора така, яка десь жила б в якомусь окремому районі і робила щось, якусь одну спільну справу? Української діаспори немає, наскільки я знаю. Є групи людей, ну тому що українців, взагалі слов'ян не так вже і багато.
більше пакистанців, більше індусів. Є британці, є американці, які приїздять до Китаю займатися вчителюванням. Вони навчають китайців англійської мови. До речі, багато наших співвітчизників, українців, їдуть також працювати вчителями в школи, в дитячі садочки. Хто має англійську більш-менш таку нормальну, то, в принципі, має змогу знайти там роботу. Хто там ще? Моделі, звісно, дівчата, хлопці, ну і фітнес-інструктори. А це такий попит на наших людей в Китаї. Що, там можна більше заробляти, виходить, чи якщо їздити туди вчителювати фітнес-інструкторів? В Китаї ж ніби не висока зарплатня. Ну, порівняно з нами, то трошки більше. Там десь рівень 12 тисяч гривень, така стандартна середня. Взагалом гарний спеціаліст може заробляти досить багато. Особливо, якщо це іноземець, наприклад, британець якийсь. Да, з білою шкірою. Це також має свою роль. То, в принципі, можна влаштуватись в якийсь заклад, де ти будеш отримувати ну і там і 1,5-2 тисячі доларів на місяць. І є такі, так, да, є такі. Я зрозумів, прикольно. Ну, я не буду питати, тому що, можливо, нас дивляться податково, скільки привезти. Ну, я не буду казати, тому що, можливо, нас дивиться податково. Та чого тобі не вистачало там? От українського чогось, можливо, чогось домашнього, чого ти полюбляєш? От, можна щось там таке, ну, знайти наше чи не знайти наше? Ну, ти знаєш, я більше там сумував за нашою їжею. Там немає салка, нема самогону, немає оселеця, пряно. Там все таке більш гостре і не солене навіть. Там можливо пойти в супермаркет і набрати собі продуктів, аби приготувати борщ. Тобто такий набір є. Можна, але ти знаєш, буряка там також нема. Ага, буряка нема. Ну, бачиш, тому що я пам'ятаю, що я навіть коли відпочивав в Іспанії, я шукав гречку і не зміг знайти гречку. Також нема гречки. Тобто, гречки нема. Нема буряку, немає. Вся гречка роздається в нас на виборах просто. Так, напевно. За кілька років збирають засюди. Чого там ще нема? А, ну і картопля також якась трошки дивна, там якась. Я так розумію, вони схрестили з бататом, і щось вона якась така трошки стрьомна, так би мовити. Підробка якась китайська картоплі. Ну, щось таке. Її коли звариш, вона така трошки волокниста якась. Наша розсипається, а та така якась. Ну, вони готують таку страву, картопля з перцем. І ця картопля, вона трошки недоварена, така трошки сирувата, нарізана, як картопля фрі і з перцем, і там з їхніми соусами. І досить вартісно, до речі. Ну, не знаю, наскільки китайці полюбляють саме цю страву. Вони більше кохають просто свій перець і все, що їм там дають до столу, вони ще мають змогу там підперчити. Там. Взагалі в них є така цікава провінція, вона називається Сичуань. І там є своя особлива кухня, і вони там вирощують свій особливий червоний перець. І навіть коли туди приїжджають самі китайці, вони люблять перчене, вони навіть, правильно сказати, можуть перчене. Бо ми не можемо, а вони можуть. І в них навіть є слово таке «можу перчене». От, і вони коли приїздять туди, в Сичуань, вони кажуть «Ей, ну, дайте нам свою саму гостру страву». А їх перепитують, чекай, ти справді хочеш нашу саму гостру страву? Вони кажуть, так, давай, я буду куштувати. Я можу, я ж китаєць. Ну, нема питань, тримай. І починається. Да. І це такі хвилини трошки такого позору для самих китайців.
Тобто наспір можна з'їсти, з'їм чи не з'їм, так, з друзями? Ну, в них ще проводяться конкурси на те, хто з них більше може з'їсти цього червоного перцю. Вони сидять в холодній воді, по шию, плаває перець, і вони просто його. Як це чудово. Красний перець, так, сичуанський. В мене немає коментарів, просто я це бачив і не знав, навіщо взагалі це. Навіщо? Ну, вони не люблять. Перчини дійсно дуже сильно. Я зрозуміла. Добре, Діма, дякую тобі за розмову, що ти поділився з нами їхньою культурою, розповів про цікаві місцини, так, і взагалі про їхню цікаву кухню. Спасибі тобі, що ти до нас завітала, а наша програма продовжується. Давайте дивитися музичний кліп.